Противник зайшов на нашу зону. Він зайшов між нашими точками. Він заїхав між нашими точками. Техніку спалили, а там декілька негодяїв вилізли і просто поховалися в будинках, підвалах. Наше завдання було їх знайти. Знайшли, знищили. На першому зіткненні трьох, на другому зіткненні один і на третьому зіткненні також один. Ми з Серегою, з ювеліром, відпрацювали на отлічно. Він також командир, ми двох йшли штурмувати, двоє були на прикритті. Зачистка села, відпрацювання окопів, бліндажів. Всі живі вернулися, не пошкоджені. Хоча були моменти 309-го, півпівішки. Ну, слава Богу, ми впоралися з цим. Перша група давала бій, другий захід на одного бійця. Він не давав бою, він злякався сам, а третій просто, ми просто случайно знайшли. Вони або не знають, або вони не впевнені в тому, що український народ буде битися до останнього. Тому що коли зустріли, він побачив мавіка над головою і просто сказав, що нам пізда, наші нас засікли. І тоді почався між нами бій, ну, то пташки були наші. Дві, по крайній мірі, але третю ніхто не знає до сих пір. Вона нас не вела нікуди. Нас просто втратили між будинками. Так ми вийшли на мене. Таке відчуття, що вони йдуть або під наркотою якоюсь, причому серйозні. Бо ти йдеш на рівних ногах, по тобі стріляють, а ти просто продовжуєш рух прямо на ту точку, по якої по тобі ведуть вогонь. Пощастило так, що виходив останні два рази з тими людьми, в яких був певний, що вони відпрацюють. Півпідрон! Що все буде добре, ніхто не дасть назад, і ніхто не покине. Ховайся! Даже свого пораненого побратима. Чим швидше ти біжиш, тим довше ти живеш. Тому що з FPV-шками... Збивайте дрона! Це... Усі це... Друге, що друга порада, яка буде, учіться стріляти. Прицільно. Чим прицільніший постріл буде по тому самому мавіку, тим більше ти... Збивай, ну, і себе захистиш, і своїх побратим. Все, мінус, немає дрона, немає. Що стрільба і спорт. Це саме головне. Все інше прийде тут. Так вийшло, що впав штурмовики. І зараз даємо нормальний пізлій. Це війна за свою землю, за своїх людей, за своїх рідних. Життя. Його треба прожити з гідністю. І потім не казали, що ой так вийшло.